Христина Олійник зі села Кобиловолоки другий місяць чекає брата із полону російських окупантів. Назар служить у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Перестав виходити на зв'язок з серпня. Жінка дізналася, що брат у полоні, з інтернет-мережі. На сьогоднішній день я не знаю, де його місце перебування, тому що спочатку він був в Донецькому СІЗО, його отримували. Надійшла така інформація в подальшому. Від воєнної частини нам не надають взагалі ніякої інформації, де він може знаходитися. Тобто я не знаю, чи він знаходиться на території України, чи його, можливо, вже за цей час могли вивезти за територію України. Христина Олійник розповідає, окупанти змусили її брата записати відеозвернення, у якому він розповідає про те, як потрапив у полон. Ось ця фотографія прийшла, як їх тільки взяли у полоні. З ним ще двоє хлопців, яких я також знаю, я з їхньою мамою сконтактувалася. Ми разом одна одну підтримуємо. Під час служби Назар отримав медаль за мужність, каже Христина. Розповідає, коли брат потрапив до полону, до неї зателефонували невідомі і вимагали викуп. Спочатку написали мені смс-повідомлення, що ваш брат живий, з ним все добре, ви не переживайте, скоро з ним зустрінетеся, але є одна проблемка. Ну, я відписую, яка, тому що вони писали з його номера телефону. Потім вони мені не відписували, на другий день вони мені телефонують, це було ніч, мабуть, це було вже по 10-й годині вечора, що потрібно скинути на братову сім-карточку телефону кошти, щоб поповнити рахунок, будемо з вами спілкуватися, будете знати, що з вашим братом. Я кажу, яка сума коштів має бути? 15 тисяч гривень вони мені пояснили. Я кажу, вибачте, будь ласка, я такої суми не маю, тому що, кажу, в мене двоє маленьких дітей, я не працюю, і мені потрібно, кажу, про дітей дбати. Я зв'язалася з СБУ зразу, вночі зателефонувала людину, потурбувала, звичайно. Ну, ми не встигли відслідкувати, тому що зразу телефон виключився. Христина каже, найбільша мрія – обійняти брата. Щоб його обміняли, жінка звертається на гарячі лінії установ, які займаються поверненням полонених. Також Христина бере участь в акціях, щоб привернути увагу влади до військових, які зараз у полоні. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль.